питання. Я ж ставитиму запитання зараз нашим гостям. І, власне, мені цікаво, чому взагалі, на вашу думку, от, пане Сергію, давайте з вас почнемо, чому Зеленський саме акцентував на прямих перемовинах з Путіним задля досягнення миру? У нас же є формати з посередниками, у нас є підтримка країн. Чому він хоче прямих перемовин? Ну, справа в тому, що вони рефлексують на соціологічні опитування останні, котрі свідчать про те, що близько 70% українців вважають, що Україна повинна вести прямі перемовини. Тому от про це він говорить. Але мені здається, що це більше, знаєте, з цієї історії, щоб здаватися, аніж бути, яка притаманна для цієї влади. Тобто вони говорять те, що хочуть чути люди, рефлексують в цьому напрямку. Вони лише на словах, наприклад, підвищують заробітну платню лікарям під час пандемії. Вони лише на словах говорять про там величезні здобутки досягнення. Зараз вони почали говорити про реформу ЖКХ, тобто утеплення будинків, просто з потолка взявши стелі, взявши цифри. Ви кажете, що Зеленський спирається на волю народу. Але воля народу наразі, вона, в принципі, з того, що ми озвучили, приблизно, звичайно, більшість зараз на стороні «за», але 41% – це чимало українців, які проти перемовин прямих